вершки, згущене молоко, кілька шарів хрусткого безе і ароматний фундук. Тим, хто на дієті, можна на хвильку відволіктись. А мені, друзі, дуже подобається старт цієї осінньої мандрівки. І так, я не просто вирішила продемонструвати вам свій сніданок. Ви ж скажете, що тут вражаючого? А те, що на старті дня я забігла з'їсти шматочок міста. Не більше, не менше. Ми в Ужгороді, в місті із надзвичайно солодкою візитівкою. І звідси починаємо свій смачний в усіх проявах маршрут строкатим Закарпаттям. Тут, у регіоні з-поміж високих гір і затишних долин, ранок починається саме так. Без поспіху і з легкими думками. Ужгород прокидається рано і одразу запрошує у свої численні невеличкі кав'ярні на каву, неодмінно із чимось солодким. Мені вже тут подобається. А вже ж я заскочила до автора знаменитого ужгородського торта. Хоча сам Валентин каже, то був вибір гостей. Надто вже смакувало їм одне з пропонованих тістечок з горіхами і такою любою містянам – згущенкою. Закарпаття – це взагалі дуже солодкий регіон. І навіть в закарпатських традиціях, коли чоловік йде до нареченої, сватанки, то вона має на стіл подати обов'язково шитемені. Шитемені, колачі, тістечка. І по цим виробам вже розуміють, чи буде вона господаркою, чи не буде. Ось. І дуже багато є рецептів, закарпатських рецептів, в яких використовується варене згущене молоко. Над оформленням теж не ламали голову. І разом з місцевими істориками помістили на обкладинку смачної візитівки один із найпопулярніших архітектурних символів Ужгорода – катедральний собор. До речі, малюнок – руки того самого майстра, що розкидав по місту крихітні скульптури, такі любі нині туристам. Але що нам малюнок, коли справжня святиня прямо за рогом? Географія Ужгорода, як і всього Закарпаття, захоплює ніби пригодницька сага. Це найменший обласний центр України, розташований в Загір'ї Карпат. І він славиться своєю мультикультурною архітектурою. А чому й ні? Якщо пірнути в історію цього міста, можна нарахувати більш ніж два десятка країн і народів, що колись і певний час господарювали тут. Тому на старті дня я вирішила запросити вас в атмосферне середмістя, де збереглося чимало будованих шедеврів різних епох. А щоб не заплутатись в історії і, власне, в будові міста, зустрінемось тут із моїм знайомим істориком. Пане Федір, я коли їхала сюди, читала такий цікавий факт, що Ужгород, як Рим, як Стамбул, Відень, як, власне, і Київ, був збудований на семи пагорбах. Чи це правда? Взагалі мені цікаво, як народився Ужгород. Якщо сказати про сім пагорбів, то зараз він стоїть. На той час, звичайно, ні. Це були інші пагорби. Це був Горянський пагорб і безпосередньо пагорб, на якому ми зараз стоїмо, на горі Замкові. І якщо б ми стояли тут зараз у 16 столітті, ми б стояли на острові Маргарети, Святої Маргарети, да? Тому що з одної сторони тік великий Уж, з другої сторони малий Уж. І це зображено і на картах. Ужгород, як поселення, виник із археологічними даними давно, понад 100 тисяч, якщо брати археологію, якщо брати якісь спогади поселень цивілізаційних, слов'янських, то це, можливо, так було 8-9 століття. А ось уже як місто, звичайно, це набагато пізніше, коли він став затребуваний на кордоні між Угорським королівством і Польським. Ужгород досі стоїть прямісінько на межі між Карпатами і Середньодунайською низовиною. І тепер ця точка дуже зручна. От вам цікавий географічний факт. Від обласного центру Закарпаття значно ближче до 12 столиць Європи, ніж до Києва. Можна сказати, і, власне, так і говорять, що серце Ужгорода – це старий Ужгородський замок. І вже так з надвору зрозуміло, що він родом із середньовіччя, і що це не просто замок, а потужний форт. Він одразу занурює в атмосферу не Ужгорода, а Унгвару. Тож, навіть якщо ви з якихось причин не потрапите всередину, ви все одно відчуєте цю міць. Але нам з вами сьогодні пощастило.
приходить думка, що саме від назви тутешнього прадавнього форту Унгвар пішла назва Унгарія – Хангарі, угорщина словом. І цей масивний кам'яний велетень теж має угорське коріння. Але таким от розлогим і непоборним, із ромбовидними бастіонами, що нагадують криголами, його лишили тут італійці. Та ви певно чули, один із найпопулярніших і сталих родів, що панували в Ужгородському замку майже 4 століття, були графи Другетти. Хоча вони теж були на службі в угорської корони. Всередині твердині усе в традиціях старої Європи. Зухвала і войовнича замкова гора перетворюється у класичний палац в оточенні звивистих доріжок парку із камерним внутрішнім двором. Тепер у колишніх покоях господ розмістився місцевий краєзнавчий музей. І можна одним разом вивчити історію не тільки замку, а й всебічно поринути у культуру Закарпаття. До речі, про культуру. Зовсім поряд на одному зі схилів замкової гори вас чекають у традиційному гірському селі. Вірніше, селах. В серці Ужгорода розкинувся один з перших в Україні музеїв скансенів «Просто неба». Тож, зазирнувши до замку, сюди неможливо не переміститись. Історію Ужгорода можна читати не лише з історичних фасадів, а й просто з вуличних табличок. Трохи уваги і цікавості. Вулиця Корзо – одна із найтоповіших для прогулянок в Ужгороді. І, власне, ця назва з італійської означає «місце для прогулянок». І тут вона ще з тих часів, коли цією вулицею гуляли графи Другетти. Пішохідна і атмосферна. Вулиця Корзо і досі місце зустрічі та побачень самих ужгородців і початок, або як у нас логічне продовження, усіх прогулянок центром. Вона завжди співає, знайомить із почесними жителями і заманює у свої потаємні столітні дворики. Не прогавте ці тонкі рукави, прикриті від сторонніх очей. Так. Неспішно і екскурсійно ця історична артерія веде до набережної. Ужгород навпіл ділить мальовнича річка Уж. І, власне, є чимало версій істориків, що саме звідси логічно витікла назва міста – Ужгород. Обидві половинки Унгвару з'єднують 7 мостів. 7 пагорбів, 7 мостів. Щось тут точно зав'язане на сімках. Але навіть якщо ні, це дуже романтичні локації. І самі ужгородці їх теж люблять. Здається, навіть суворі чоловіки у цій атмосфері тануть як морозиво. До речі, що ви знаєте про романтику? Про те, як на березі Ужа відомий ужгородський натураліст Іштван Лаудон вітав з річницею свою дружину, гомоніли більше 100 років тому і тепер ще говорять. Бо він подарував їй не букет квітів, а духмяну липову алею. Вірніше, її початок. Про це красиво говорить міська легенда. А от що точно, так те, що його тренд озеленення підхопили чеські ботаніки. І неабияк. Липова алея вздовж Ужа найдовша не тільки в Україні, а й, кажуть, в усій Європі. Це такий живий двокілометровий коридор із 300 лип, що вже понад століття, до речі, напувають місто ароматом і насичують кольорами. Восени дуже атмосферно. І правда, Ужгород – одне з найбарвистіших міст України. Навесні воно рожеве і потопає у квітах сакури, влітку – зелене і ароматне, а пізньої осені – жовто-гаряче. Це місто – ботанічний сад. До слова, ботсад тут теж є, і ви неодмінно завітайте. Але й окрім нього, тут цілком можна влаштувати окремий екскурс міськими парками, скверами із заморськими насадженнями. У них потопають і старі ужгородські вілли. Неймовірний колорит і суміш культур у цих рисах.
Тепер я розумію, чому у цьому місті так багато художників. Здається, натхнення і фарби тут змішані з киснем. З усіх ракурсів Ужгород дуже симпатичний і такий різний. І хоч його вихилясті вулиці стеляться поодаль від гір у долині Ужа, тут все ж є кілька точок, де можна охопити його поглядом згори. Покажу вам ексклюзивну оглядову і заразом ще одну унікальну пам'ятку у кількох кілометрах від центру. Церква Ротонда, тобто Кругла, офіційно вважається найдавнішою мурованою пам'яткою Ужгорода. А ще це одна із найдавніших святинь України. Дата будівництва досі обговорюється, але рахують із 10 до 14 століття. Вона розташована на високому пагорбі, тому звідси прекрасно проглядається усе місто. А ще ця святиня має бійниці. Тому чимало істориків припускають, що саме тут базувався перший ужгородський форпост. І церква була його частиною. Горянська ротонда. Так уже звично її називають у міських довідниках. Або храм Покрови Пресвятої Богородиці. Він єднає Ужгород із сучасним Ватиканом. Ця невеличка, але дуже стара святиня нині носить статус малої базиліки і споріднена з одним із чотирьох найшанованіших папських храмів у Римі – Санта Марія Маджоре. Але й окрім такого поважного духовного статусу, ця тисячолітня кам'яниця вражає своїм священним живописом. Всередині дивом зберіглися кольорові фрески 14 століття. Камерність, затишок і тиша. Ця древня святиня оповита атмосферою відпочинку і світлих думок. У медовому сяйві сонця, що так красиво тане над сучасним і давнім містом. Після такого насиченого дня хочеться добре відпочити. І з цим в Ужгороді повний порядок. Тут безліч готелів на будь-який смак і гаманець. Але я вирішила не змінювати історичної атмосфери. Більш того, поринути в неї ще глибше. І оселилася прямо таки в історичній пам'ятці 19 століття в готелі «Унгварський». До речі, буквально під ним розташоване старе мінеральне джерело. Тож, час для релаксу і відновлення. Добраніч, Ужгород! Добраніч, Унгварський!